Вітаю, це новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині зафіксували 431 новий випадок коронавірусної хвороби. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Лабораторні дослідження підтвердили хворобу у мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Новомосковська, Павлограда, Кам'янського, Першотравенська, Вільногірська та деяких районів області. Нині на Дніпропетровщині 16,5 тисяч підтверджених випадків COVID-19. Одужали майже 7 тисяч жителів. В Україні 430 тисяч випадків COVID-19, а за добу новий антирекорд – 9850. Якщо подивитися на цифри збільшення кількості хворих кожного дня, то ми дуже швидко можемо заповнити цей фонд, який виділений під лікування хворих на COVID. В зв'язку з цим, щоб додати ліжка, було прийнято рішення щодо розгортання в самих, скажімо так, проблемних регіонах, перш за все, мобільних шпиталів. Нові антирекорди, нові обмеження. МОЗ пропонує уряду встановити додаткові карантинні обмеження в Україні. Йдеться про заборону всіх масових заходів, обмеження діяльності зон харчування, дитячих кімнат і розважальних зон ТРЦ, спортивних залів. Також МОЗ проситиме уряд заборонити діяльність суб'єктів господарювання, які не дотримуються протиепідемічних норм, прописаних в постанові Кабміну. Сьогодні ми хочемо, як Міністерство охорони здоров'я, запропонувати уряду встановити додаткові карантинні обмеження на території України. Вони будуть стосуватись обмеження діяльності зон харчування, дитячих кімнат і розважальних зон в торгово-розважальних центрах. Ми хочемо, щоб в торгово-розважальних центрах працювали виключно магазини, для того, щоб люди могли купити необхідні їм речі і щоб це не впливало на економіку нашої країни. Окремий час в Україні можуть вести час для літніх людей, коли вони зможуть скуплятися в аптеках та крамницях без сторонніх. Про це заявив головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко. За його словами, уряд рекомендуватиме представникам бізнесу запровадити час для обслуговування людей 60+. Також Ляшко додав, більшість летальних випадків відбувається серед українців, яким за 50. Повітря контролюватимуть, підприємства-забрудники каратимуть. Наприкінці березня 2021 року в Кам'янському запрацює система контролю за шкідливими викидами. Зараз у міськраді розробляють програму щодо створення стаціонарних постів екомоніторингу. Вони цілодобово слідкуватимуть за забрудненням довкілля. Поки ж мережа не введена в експлуатацію, містом курсуватиме пересувна лабораторія екомоніторингу. У Кам'янському впроваджують систему контролю за забрудненням навколишнього середовища. Наповну програма екологічного моніторингу запрацює вже на початку 2021-го, кажуть у міськраді. Загалом облаштують 5 стаціонарних постів. Вони цілодобово слідкуватимуть за рівнем шкідливих викидів. Поки ж система не введена в експлуатацію, містом курсуватиме пересувна лабораторія екомоніторингу Дніпропетровської облради. Обладнання виробництва Новая Зеландия, Австралия, Италия и Франция. Люди измеряют пыль по фракциям PM10, PM2,5 размер частиц, измеряют СО, группу НО, НО2, НХ, измеряют формальдегид, бензол, толуол, етилбензол. Лабораторія на колесах має запрацювати в Кам'янському вже за місяць. Обладнання вимірюватиме якість повітря за 22 показниками. Результати екодосліджень надаватимуться до профільного департаменту міськради протягом 3 днів. Залучення даної лабораторної станції, воно собі передбачає визначення стану, екологічного стану тієї чи іншої території. За результатами ми отримуємо інформацію, за допомогою якої Кам'янська міська рада матиме змогу звертатися до відповідних контролюючих та правоохоронних органів з метою відстоювання інтересів, екологічних інтересів громади міста. Зараз влада Кам'янського аналізує виконання екологічних програм за 2020 рік і складає плани на 2021. На грудневій сесії міськради депутати планують заслухати керівників промислових підприємств найбільших забруднювачів. Ті мають надати конкретні плани. У них повинні прописати суму, яку спрямують на покращення екологічної ситуації в місті та терміни реалізації стратегій. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».
Гарне місце для прогулянок. У Царичанці реконструюють центральну площу. У парковій зоні підрядники вже замінили старе розбите покриття на тротуарах, поклали доріжки, встановили дитячий майданчик. Нині завершують облаштовувати плиткою центральну площу. Далі встановлять лавки та урни, зроблять освітлення та фонтан. Роботи вже на фініші. З обласного бюджету на ремонт площі та паркової зони виділили майже 10,5 мільйонів гривень. Буде дуже гарний фонтан всередині площі працювати. Зараз буде зроблено ще останній благоустрій, посаджені зелені рослини. І буде гарна територія відпочинку для всіх містян, для гостей міста. Повторне голосування у Дніпрі. За мерське крісло у другому турі змагатимуться Борис Філатов та Загід Краснов. За останнього проголосували понад 13% виборців, а от у чинного міського голови майже 46% підтримка. Розказали у міській ТВК, у якій підбивають підсумки голосування. До Дніпровської міськради проходить 6 політичних партій, які подолали 5% бар'єр. У трійці лідерів – пропозиція, яка набрала майже 29% голосів. На другому місці – ОПЗЖ. У них понад 17%, у «Слуги народу» – менше 12%. Також до міськради проходять представники Європейської солідарності, блоку «Вілкула» та громадської сили. Швидше за все, що день виборів буде призначений 22 листопада, оскільки 15 листопада ми вже не встигаємо, бо згідно виборчого кодексу нам треба було до вчорашнього дня надрукувати виборчі бюлетені. Ми це не зробили, тому швидше всього це буде 22 листопада. Центральна виборча комісія України створила чат-бот для пошуку результатів місцевих виборів. Про це йдеться в повідомленні ЦВК на офіційній сторінці у Фейсбук. При запуску бот вимагає вказати вік і стать, після чого відкривається головне меню, де можна вибрати результати виборів, а також ознайомитися з кандидатами, партіями і підписатися на календар виборів. Дані про результати виборів обіцяють оновлювати раз на добу. На Дніпропетровщині продовжують підбивати підсумки місцевих виборів 2020. Кожен п'ятий мешканець області, який прийшов на дільниці 25 жовтня, віддав голос за опозиційну платформу «За життя», повідомив на прес-конференції лідер Дніпропетровського регіонального осередку партії Геннадій Гуфман. Він зазначив, дебютом політсили на місцевих виборах задоволений. Місцеві вибори 2020 були непростими, відзначив лідер Дніпропетровського регіонального осередку партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. На активність волевиявлення вплинули карантин та зневіра виборців у діючій владі. Та це не завадило кандидатам від ОПЗЖ вибитися в лідери. Попередніми результатами задоволені, каже Геннадій Гуфман. І дякую за підтримку кожному виборцю політсили. Довір'я кожного збирання – це велика відповідальність для нас. Для нас це велика відповідальність, і ми захистимо кожен голос. Мы сегодня делаем то, чтобы все, чтобы не потерять ни один голос нашего избирателя, не потерять его сейчас при подсчете голосов, и самое главное, не потерять его в будущем, не потерять доверие нашего избирателя. За попередніми підрахунками, опозиційна платформа «За життя» отримала понад 20% голосів на виборах до обласної ради. А до міськради Дніпра за ОПЗЖ проголосувало в півтора рази більше людей, ніж за представників правлячої партії. Крім того, політсила впевнено перемагає у 8 з 13 містах обласного підпорядкування та у 2 з 7 райрад – Павлоградський та Синельниківський. 373 депутата вибрані від нашої політичної сили, обрані в міській, поселковій, сільській совєти. Это не считая областного совета, городского совета Дніпра и районных советов. Я считаю, цифра не может не впечатлять. Вражати мешканців області вже після виборів команда опозиційної платформи «За життя» готова своїми справами. Пріоритетним завданням для політсили буде крок за кроком поліпшувати життя всіх без винятку жителів регіону. Наша команда після виборів не становиться менше. У них з'являється більше можливостей. И это, я уверен, почувствует на себе наш избиратель.
Ольга Савченко, Олександр Федоров, Open News, телеканал «Відкритий». Маленький бешкетник. До служби 101 надійшло повідомлення, що на вулиці Набережна Перемоги Дніпра хлопчик не може спуститися з даху будівлі. За викликом рушили співробітники першої пожежно-рятувальної частини. 12-річний хлопчик забрався на дах трансформаторної будки, а от спуститися самостійно вже не зміг. Надзвичайники піднялися драбиною та допомогли маленькому бешкетнику. Хлопчисько сприйняв подію як веселу пригоду та все ж пообіцяв рятувальникам більше так не вчиняти. У Дніпрі поліція вилучила зброю у підозрюваних в підпалі автомобіля. Причиною підпалу став борг 34-річної власниці «Мазди». Поліціянти провели санкціонований обшук у зловмисників. Вилучили пістолет з патронами гранату F1 із запалом, чорнові записи та фото транспортного засобу. Наразі правоохоронці перевіряють чоловіків на причетність до інших злочинів, скоєних у Дніпрі. Триває слідство. Вказаних осіб було доставлено до Дніпровського відділу поліції та затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За вчинені дії зловмисникам загрожує покарання у вигляді 7 років позбавлення волі. Дніпровські стрільці непереможні. Впродовж жовтня наші спортсмени здобули 40 медалей різного ґатунку на двох чемпіонатах України серед юніорів. На турнірі у Львові вони стали першими в командному заліку, а на п'єдестал пошани в особистому заліку зійшли 17 представників Дніпровської школи кульової стрільби. Із героями змагань спілкувався наш В'ячеслав Куліш. Перед тренуванням 18-річна Кароліна ретельно шнурує взуття, одягає спеціальну спортивну форму і бере пневматичну гвинтівку. Такий ритуал у дівчини щодня. Так вона налаштовується на влучну стрільбу, розкриває секрети спортсменка. Коли я надіваю курточку, у мене устойчивість ще краще становиться, тому що я бачу різницю без неї і з нею. І так намного удобніше, і багато спортсмени теж так роблять. На останніх змаганнях у Львові Кароліна посіла друге місце в командному і особистому заліках. Тепер, каже спортсменка, вдома працює над своїми слабкими місцями. У мене вже є навики, у мене є техніка, мені більше психологія нужна, щоб себе успокоїти. І якщо я себе успокою в нужний момент, то все буде нормально. Відпрацьовувати влучні стрільцям допомагає електронна мішень SCAD. Кожен постріл відображається на комп'ютері. Цей тренажер не лише заощаджує патрони, а й вдосконалює техніку прицілу, стверджує тренерка спортсменки Ольга Закапко. На комп'ютері показується прицеливание стрелка. Это как лазер, который направлен в мишень, а на компьютере выводится прицеливание. И даже видно по цветам линий, вы покажете, это момент до выстрела, во время и после. А ось так готується до тренування дворазовий чемпіон національної першості 14-річний Іван Мартино. Він обережно дістає зі скрині малокаліберний пістолет і акуратно налаштовує його на стрільбу. На турнірі у Львові юнак встановив свій особистий рекорд. Набрав 565 очок за 60 пострілів. Я виступив добре для себе, впав свій розряд к 565, був найкращий мій результат. І зайняв перше місце в міксі на позапрошлих соревнованиях і на прошлих, перше в личному старті. Свій внесок у перше загальнокомандне місце дніпровських спортсменів зробила і майстерка спорту Олександра Парфенюк. Однак в особистому їй трохи не вистачило холоднокровності, аналізує свій результат дівчина. Наверно, більше всього – це зібратися морально і аналізувати, що ти робиш, або коли не виходить, зрозуміти, що ти робиш не так, зупинитися, щоб це справити. Зараз дніпровські стрільці тренуються щодня по 3 години. Спортивний сезон для них ще триває. 14 листопада у Львові на них чекає дорослий чемпіонат України. А в грудні у місті Лева пройдуть всеукраїнські юніорські змагання. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Перший у світі парк для їжаків. Спеціальний парк відпочинку з будиночками для колючих гостей створили у Британії, щоб їжаки могли комфортно перезимувати, пише видання Mirror. У будиночках тварини можуть поїсти і сховатися від цікавих очей і хижаків. Парк став експериментальним проєктом. Фахівці вивчатимуть поведінку колючих жителів, щоб у подальшому облаштувати подібні місця для комфортної зимівлі їжаків. І такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня, а більше новин читайте на нашому сайті opentv.media і дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і на все добре!